Супермаркет насіння та наша рубрика «Культура в полі». Зараз ми подивимось, як виглядає у полі цвітна капуста Deep Purple від компанії Syngenta. Слідуючий гібрид – це Deep Purple. Як ви бачите, ця капуста не насиченого такого фіолетового кольору, вона така фіолетово-розового кольору. Перевага цього гібрида полягає в тому, що при сонячній активності, при великому, можна сказати, сонці, вона не втрачає свою товарність і не вигорає. Тому що, якщо взяти під попередніх два гібрида, вони трошки вигорають. А цей гібрид буде отакого кольору, як є. Тобто втрати свого товарного кольору.